У короткотермінову відпустку приїхав уродженець Гвіздця Василь Стефанський. Сержант вже 3 місяці захищає нашу державу в зоні АТО. На сході має бути ще до березня, а як далі складеться, ще не знає. Про солдатські будні розповів нашій знімальній групі. Василь Стефанський – контрактник у минулому. У Коломийському військкоматі був начальником відділення забезпечення. Попрацював неповний рік і вже з грудня на сході. Жодного разу про те, що поїхав, не пошкодував. Каже, таким чином допоміг комусь із хлопців отримати відпустку, зустрітися з рідними та хоч трохи відпочити. Всі поїхали додому, відпочили собі, відійшли, може, хтось повернувся, хтось не повернувся з дому, мається на увазі. Але думаю, що трошки їх підбадьорило, що вони поїхали додому, відпочили. У Маріуполі Василь – старший сержант. Армієць пригадує, що перші дні, коли приїхав, було досить спокійно. Новорічно-різдвяні свята пройшли теж добре. А вже з 15 січня зрозумів, що таке бойові дії. Терористи почали обстріли передмістя та й самого Маріуполя. І з кожним днем ситуація ускладнюється. Тому просить земляків не тікати від мобілізації, бо це все може мати серйозні наслідки. Якщо прорвуть росіяни оборону наших військ, вони дійдуть до Дніпра, а загалом підуть і на Західну Україну, і дійдуть прямо до кордонів України західних. Що, якщо є можливість комусь іти в армію і бажання, то хлопці, йдіть в армію. Так буде саме найліпше. Збережіть наш суверенітет України і будемо жити вільно, так як жили 22 роки. Василь Стефанський не береться прогнозувати, як і коли ситуація зміниться. Впевнений в одному – нашій державі потрібна потужна сучасна армія. Патріотизму і сили духу нашим хлопцям вистачає, це вони щодня доводять на бойових позиціях. Необхідним солдати теж забезпечені, але допомога не завадить. Належно забезпечені, у кожного є бронежилет, каска кевларова у більшості хлопців, потім одяг дають. А чи потрібна нам допомога від Європи, від Америки? Так. Що потрібно? В більшості зброя сучасна. Може бути теж саме захист, там, ті ж самі бронежилети, шоломи і так далі. Тому подібне. Василь за кілька днів знову їде у Маріуполь. Там має бути до 19 березня. Після демобілізації повертається на службу у військкомат. Проте, каже, якщо буде потреба, не замислюючись та з Божою допомогою захищатиме рідну землю. Галина Досин, Ігор Ков'юк, події НТК.